Чистки, масажі, пілінги, епіляції, різні ін'єкції. Я знаю, що це за слова, до речі, якщо що. Так, ну все це про сучасну косметологію. Вона пропонує дійсно широкий вибір послуг, готова до будь-яких запитів своїх клієнток. І от ринок краси дійсно зараз наповнений різними пропозиціями, як від косметологічних клінік, салонів і навіть від надомних майстрів. Про те, як же правильно обрати косметолога і на що звертати увагу. Напередодні Дня косметолога дізнавалися наші журналісти. Про пухкі губи, підтягнуту шкіру, красиві форми обличчя мріють багато жінок. Заради цього вони готові на різні ін'єкції краси. На таку процедуру наважилася і Валерія. Вона знайшла косметологічну клініку, де пропонували зробити кути, як у Джолі, якісним препаратом, але за акційною ціною. Після консультації косметологиня здійснила ін'єкційну процедуру Валерії, проте замість красивих форм обличчя жінка отримала неочікувані наслідки. Ну, к следующему дню у мене дуже сильно опухло лицо, вот здесь вот ніж. Нижняя треть, да, там, собственно, куда мне все кололи. И в самих местах проколов этого препарата, делала она мне процедуру конюлей, у меня образовались вот такие огромные шишки, то есть 4 шишки. Вот здесь, вот здесь и вот здесь. Валерія була змушена на 3 місяці забути про роботу, зйомки і рятувати своє обличчя. Протягом цього часу у косметологічній клініці їй робили різні відновлюючі процедури. Постійні мікротоки, масажі допомогли зняти набряк, але не прибрали згустки. І в итоге я прийшла к тому, що мені потрібно просто розколоти це все діло. Тобто є спеціальний хімічний апарат, який розкалює вот ці вот круті філери, гіалуронку. Я вже обратилась не к этому врачу, я обратилась к другому косметологу. Мы это все дело успешно раскололи, но вообще это все чревато было фиброзом. Непередбачувані наслідки косметологічних процедур часто трапляються із клієнтками. Синці, почервоніння, невеликі набряки є нормальними тимчасовими реакціями. Але через неякісні препарати, нестерильність, неправильні дії косметолога жінки стикаються вже з ускладненнями. Это уже ішемія, некроз, это птоз верхнего века, это асимметрия бровей, может быть присоединение вторичной флоры и развитие разных бактериальных осложнений. Всі косметологічні процедури діляться на доглядові та ін'єкційні. Для перших, які проводяться поверхово без підшкірних втручань, не обов'язково мати ліцензію та медичну освіту. А ось ін'єкційні повинен проводити тільки лікар-косметолог або ж дерматолог. Так само варто звертати увагу на саму клініку. Якщо ми говоримо про косметологічну клініку, яка надає послуги ін'єкційні, які вже пов'язані з медициною, то обов'язково така клініка повинна мати ліцензію. Вона повинна бути в відкритому доступі, в куточку споживача, і варто про це запитати. Наступне, на що ви повинні звертати увагу, це на якість препаратів. Філери, ліполітики, бутулотоксини мають бути зареєстрованими і мати відповідні сертифікати. Варто наперед запитати у лікаря назву препарату, яким здійснюватиметься процедура, і дізнатися, чи він зареєстрований в Україні. У більшості препаратів є умови хранення. Це холодильник. Тоже на это нужно обращать внимание. Когда вы уже на кушетке, при вас должны открыть препарат, показать срок годности, производства и все документы. Чистота і стерильність – ще одна ознака хорошого косметолога. Щоб захистити пацієнта від зараження різними інфекціями шкірних покривів, хворобами, які передаються через кров, лікар повинен простерилізувати усі матеріали. Заходя в кабінет, ви повинні звернути увагу, якщо там лампа ультрафіолетова, кварцова, тобто проводиться ли там уборка. Спеціаліст має знаходитися в масці, в костюмі, він має використовувати одноразові перчатки, він має використовувати антисептики. У вас повинна бути одноразова простинь. Якщо ж все-таки ви натрапили на поганого майстра і постраждали від його дій, то вам варто звернутися зі скаргою до Міністерства охорони здоров'я та Держпродспоживслужби. Інша справа, якщо ви отримали косметологічні процедури у так званих надомних майстрів. Але є ще одна поширена, дуже поширена річ, коли ін'єкції відбувається на дому. Тобто приходить майстер або навпаки людина на квартиру до якогось майстра. Але потім довести, що ця особа щось робила, якісь ін'єкції дуже-дуже важко, тому що це не суб'єкт підприємницької діяльності, і довести навіть факт
надання такої послуги буде важко. Після отриманого досвіду тепер Валерія уважно обирає косметолога, що радить робити й іншим, щоб потім омріяні форми обличчя чи пухкі губи не коштували власної краси, здоров'я і нервів. Во-первых, надо быть очень осторожными с инъекционной вот этой косметологией, да? Обязательно обращать внимание на косметолога, на препарат, который колят. Может быть, даже не сразу идти на процедуру, а еще что-то погуглить или посоветоваться, проконсультироваться с кем-то еще, потому что, ну, реально это здоровье. Тому не варто вестися на дешевші пропозиції непрофесійних спеціалістів без відповідних ліцензій. Бо тоді лікування наслідків невдалої процедури може обійтися набагато дорожче.